Нехай це добре свято наповнить ваше серце любов'ю, бо вас любить не лише ваші рідні, а й усі українці. Подаруй віру на здійснювавши самих незаповідних бажань. Нехай Святенько принесе всім нам мир, добро, спокій, гармонії та багатство, світлий настрій, успіх на всіх фронтах. Поки ви так далеко від дому родини, захищаєте землі світлі України. Тож нехай у цей день ваше серце додому повине, і святий Миколай завітав до родини. Поклади під подушку, поки будеш солодко спати. Міг удачі і щастя, щоб постійно з вами було. А іще календар, де відмітить він повинню дату, щоб у колі сім'ї всі добрі і в достатку жили. Хай святий Миколай подарує удачу і щастя, і радість. Хай націлені кулі летять в обертний бік. І ви, наші справжні герої, повернетесь на рідний берег. Хай квітує земля українська, хай у мирі всі люди живуть, хай війна та орда ця російська назавжди в забуття відійдуть. Слова привітання вам шле рік патріоти Славутської гімназії номер 3, для яких ви є символом і знаком мужності, сили і відваги. Дякую вам за те, що ми можемо спокійно навчатися, жити, мріяти. Ми віримо, що на нашій землі буде мир. Нехай святий Миколай в цьому